Доброго всім дня. Я вас всіх радий дуже бачити. Я дуже приємно бачу, що ви дотримуєтеся карантинних обмежень. Можете показати, що це дійсно так. Щоб потім нас ніхто нічому не звинувачував. Сьогодні в нас особлива подія. Вона є важливою не тому, що я про це кажу, чи тому, що ми тут просто всі зібралися, а тому, що це доконаний факт. Університет Шевченка, ми всі говоримо, що він флагман на якихось галузях, якихось індустріях. І коли, ну, як правило, про це говорить, то там перераховує, да, чи це інститут високих технологій, чи це там інститут біології медицини, чи якісь іще точні науки. Але у нашій сфері, у філософській, це дійсно таких небагатьох перших паростків, які от показали, що аналогів серед закладів вищої освіти України немає. Заходьте. Немає і навряд чи на більший час з'явиться. І все це через те, що немає фахівців відповідного рівня. Я думаю, далі можна підтвердити, що антикознавці, які там знають, якщо людина, скажімо, знає давньогрецьку, латину, сирійську, вивчає коптську, то таких якби небагато взагалі. А хто може це прочитати, відповідно, ще менше. Ця ідея в нас зародилася взагалі під час карантину. Я біг від декана до Руденка, і ми зустрілися з Віталієм Едуардовичем на коридорі. І ця історія вилилася в те, що все ж таки було запропоновано. Віталій Едуардович погодився прочитати такий спеціалізований курс. Він є експериментальним, і як ми подалися документи, відповідно, деканом погоджено, він буде впроваджений як навчальна дисципліна факультативна на філософському факультеті. Я хочу підкреслити, що це в Україні єдиний такий випадок, коли дійсно створено власне на основі власних досліджень, власних перекладів. Віталій Едуардович не тільки там кандидат філософських наук, науковий співробітник університету Шевченка і вже майже закінчив докторську дисертацію, але і автор понад 5 монографій, а співавтор я там не рахував, але багато. Тому це дійсно важлива штука, яка аналогів навряд чи колись матиме, бо найближче там 50 років, навіть у провідних закладах вищої освіти, там у Львові, в Харкові чи будь-де ще. Мені приємно, що ми всі тут зібралися. Я хотів би представити, хто заходив на заклад. Далі одразу, що ви зрозуміли, наш викладач, кандидат філософських наук, науковий співробітник філософського факультету Анастасія Дмитрівна Штимашенко. Ну, посад не дуже багато, я можу там всі переплутати. Кандидат політичних наук, асистент нашої кафедри політології, заступник декана з питань виховної роботи, голова конференції такого колективу філософського підоконування імені Шевченка, ну і ще якісь є, але я, ну і ще голова школи молодого політолога. Да, ну і наш добрий друг Микола Анатолійович Волківський, наш аспірант кафедри політології, президент першого міжнародного фонду розвитку України, помічний консультант не одного народного депутата України. Там багато в нього теж пасан займає, так що не будемо. Ну і я є голова наукового товариства нашого факультету студентів, аспірантів, докторантів, молодих вчених за посередництвом системи Сільської академії політичних наук України. Ну і до виборів віце-президент Міжнародної асоціації студентів політичної науки України. Тому я хотів би передати слово Карлю Едуардовичу, потім по черзі, а потім нагороджую. Дякую, Тимі, що можна на кафедру. Я би хотів би, по-перше, подякувати Артему, да, як голові наукового товариства нашого молодіжного лавки науковців філософського факультету за цю пропозицію, за ідею, за натхнення. Подякувати вам кожному з студентів за те, що довірили. Зацікавилися даним спецкурсом, оскільки, як я завжди кажу, розуміння античності – це розуміння на основі взагалі нашого світогляду, наших цінностей і принципів. Якщо ми будемо розуміти ті чи інші політичні ідеї, їх основу, їх корінь, їх семантику, розвиток, цих ідей, і не будемо послуговуватися якимось хтипами і кліше, які переходять досить часто, на жаль, в тих чи інших підручниках або посібниках, а будемо самі користуватися першочерелами, то ми будемо уникати якихось подвійних стандартів, будемо в тих чи інших аспектах інформаційної війни, яка наразі відбувається, і
прогнозований буде відбуватися, ми не будемо заручниками тих чи інших видів. Взагалі, я б ще якось хотів сказати, що закликати, якщо комусь буде цікаво, ось ви можете до мене підходити стосовно там, подальших якихось наукових студій з античності, з політичної філософії цієї доби. Можливо, коротше цікавить середньовіччя. Ось ми з Анастасією Дмитрівною ще з колегами потенційно готуємо проєкт по розумінню війни та миру в античній, середньовічній, політичній філософії. Тому, якщо комусь буде цікаво, ми завжди раді будемо співпраці з вами. Дякую ще раз всім. Шановні студенти, ну я рада вас привітати з завершенням, я так розумію, сертифікати, значить, ви успішно пройшли курс і вам він сподобався. В нас на вступному слові один із викладачів сказав, що ви молодь, ви творці нової історії. Тому творіть і надихайтеся новими і старими знаннями, вони не значать, що вони устарілі, так? Вони є поштовхом до нових прагнень, до нових знань. Тому, коли ви навчаєтесь, ви розумієте, як все відбувається, як проходять ті чи інші процеси. Адже історія, вона повторюється, правда? І має певну циклічність. Тому, вивчаючи минуле, ви розумієте, що відбувається в майбутньому. Я вам бажаю нових успіхів, нових звершень, нових перемог своїх і нових подобань. Тож, ми привітаємо вас сертифікатами. А Микола продовжить вступне слово. Зрештою, так, я скажу декілька слів, хочу вас привітати також в закінченні цього курсу. Як вже Артем зазначив, що я є президентом першого Міжнародного фонду розвитку України, але він також входить до членів Ради правління цього фонду. Ми разом з ним в Польщі його заснували. Хотілося б сказати, що такі проекти, що такі курси, вони будуть в подальшому впроваджуватися в життя і втілюватися. Як вже Анастасія Дмитрівна сказала, що школа молодого політолога, яка ми з покійним Володимиром Федоровичем Свихом говорили, обговорювали, вона буде втілення в життя, і це буде також таким наступним кроком, який буде впроваджений вже в життя в рамках нашого факультету університету. А також, зрештою, ми зараз розробляємо план для залучення, можливо, студентів як слухачів спільно з фондом до курсу, який проводиться в рамках Гарвардського університету, школи управління Джона Фіджеральда Кеннеді. Я сам закінчив цього року ці два курси. Я думаю, ми оберемо декілька студентів з нашого університету і долучимо туди їх. Після закінчення цих курсів ви отримаєте сертифікат від Гарвардського університету. Я думаю, для майбутнього це великий крок так, для подальшого зросту в кар'єрі. Тому ще раз дякуємо вам за те, що ви прослухали цей курс, Віталію Едуардовичу за його організацію. І це тільки початок. Тому навчальний рік починається, і курси, які додаткові будуть в нашому університеті, також розпочинають діяти і розвиватися. Дякую. Тож прошу, давайте, хто буде вручати сертифікати? Так, по-перше, я хотів би відзначити, я вже казав на завершенні нашої зустрічі, що у нас був підсумковий тест-тест, да? Ось, і найбільше балів, 95, набрали двоє слухачів. Це Ляшенко Данило та Віктор Ковальчук. Ну, Ляшенка немає, на жаль, тому я хотів би почати саме, як кажуть, без кавзи без. Вітаю вас. Овчарук Вікторія, будь ласка. Вітаю вас, Вікторія. Денис Равшин. Вітаю,
мені, а ти мені. Наталія Устименко, будь ласка. Дмитро Шкупло. Лосий Богдан. Колтон Софія. Так, і останній, але як казав класик, який буде першим, поніхай мати. Щиро дякую вам, колеги. Да, дякую за підтримку, дякую за підтримку Ельдару, що втілив. Дякую всім. До нових зустрічей!